Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Проти капіталу агресора. Активісти у вишиванках мітингували під російськими банками. Салютам у Сумах «Зась». Виконком заборонив запускати фейерверки на території міста. Котли на кожен смак і гаманець представили у Сумах зо 30 виробників. Питання в ціні. Вперше в Сумах закордонний паспорт отримали за 170 гривень. Щепкінці готуються до театрального сезону, але розпочати його можуть із новим керівником. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. Довготривала із мітингувальниками та суперечками. З другої спроби зірвана минулого тижня сесія міськради таки відбулася. Її топ-темами стали ціна допомоги сумським армійцям та реорганізація департаменту містобудування. Скільки готові віддати депутати військовим та що спричинило сутички у сесійній залі, знає Наталка Лисенко. Від самого ранку депутатів зустрічають мітингувальники. Минулого тижня з плакатами стояли ті, кому заважає будівництво. Нині ж прийшли самі будівельники. Ми працюємо в даний момент на Нижній Холодногорській. Там почали возмущатися люди, що їм мішають, як би, вид на зелену зону. Ну, там, на самом деле, не зелена зона, а якийсь гадюшник. Продовжили розмову вже у будівлі. Сесію не розпочинали, поки не вислухали людей. Останні просили сприяти їм у забудові тих ділянок, які виділили самі ж депутати. Курська, аеропорт, старий аеропорт, за ділянка велика 12 гектарів за типографією обласною. Розробляємо окремі ділянки і надаємо можливість будівникам будувати житло для сумчан. Але ті ситуації, які сьогодні, я так розумію, по яких сьогодні ви прийшли, по цим ситуаціям треба окремо по кожній ділянці приймати рішення і дивитися таким чином, щоб воно було законне. Відповідь мітингувальників, вочевидь, задовольнила. Подякували і пішли. Мовляв, треба працювати. Такий настрій перехопили і депутати. Сьогодні кворум набрали. На засідання прийшли й ті, кого минулого тижня не було. Втім, мера така непостійність спонукала до рішучих дій. Ініціювання звернення до Верховної Ради України щодо призначення позачергових виборів до Сумської міської ради. Щоправда, саморозпускатися депутати не захотіли, принаймні сьогодні. Натомість взялися за порядок денний. Почали з питань фінансових. Депутатська група «Європейські Суми» знову наполягає на перерахунку коштів для потреб сумських військових. Питання безпеки на сьогоднішній день в Сумах стоїть дуже гостро і вкрай важливе. І ми всі розуміємо, що так необхідно виділяти кошти на благоустрій міста. Але все ж таки, я думаю, що і колеги зі мною погодяться, і я впевнений, що і сумчани погодяться, що частину грошей громади треба направити саме на покращення саме технічного стану, матеріального стану наших погранвійськ, наших військових. Потреби батальйону «Суми» оцінили в 12 мільйонів, які необхідно зняти з благоустрою та розвитку міста. Хтось назвав це популізмом, хтось не розуміє, чому саме така сума грошей. Врешті-решт гаряче обговорення мало не закінчилось бійкою. Виступ регіонала Ігоря Перепеки перервали представники правого сектору. У нас не війна, у нас АТО. Агресора хтось об'явив? Ні. Тоді ми повинні, якщо ми повинні захищатись від Баранівки, давайте будувати... Давайте будувати китайську стіну. Слухайте, шановні, давайте не напрямку. Що це таке? Коли пристрасті вщухли, обранці знову взялися за ділом. Усі крапки над «і» розставили у департаменті фінансів. Бо ж, виявляється, депутатських коштів залишилось куди менше. Ні на каски, ні на бронежилети, ні на черевики спеціальний фонд міського бюджету не направляється. Це є порушенням бюджетного кодексу. Йдеться мова тільки про загальний фонд міського бюджету. У загальному фонді міського бюджету сьогодні є кошти, які ще не використані депутатами, 483,9 тисячі.
Ці кошти і вирішили пустити на потреби бійців. Натомість долю 12 мільйонів поклали на плечі виконкому, який має розробити відповідну програму їх використання. Наступним каменем спотикання став департамент містобудування та земельних відносин, який хочуть розділити на два управління. Це ставить під питання посаду його очільника Анатолія Жука. До слова, сьогодні голови депутатської групи «Європейські Суми» на сесії немає. Колеги кажуть, готуються до поїздки в зону АТО. Всі розуміємо, що це політична розправа над Жуком Анатолієм Володимировичем. Тобто він, до речі, їм не до вподоби на цій посаді. Я розумію ваші амбіції. Я це розумію, але я не розумію, чого ви не хочете надати можливість сьогодні мені, за моєю ініціативою, це мої повноваження, внести ці зміни і тоді відповідати за це все. Я можу відповісти. До того ж, із департаментом, що об'єднує архітектуру та земельні відносини, працюють лише 4 міста в Україні, в інших – окремі управління. Депутати до аргументів дослухалися і з другого разу запропонований Олександром Лисенком варіант змін до структури апарату таки підтримали. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Святкові салюти не на часі. Таке рішення прийняв сумський виконком. Крім того, посадовці затвердили перелік підприємств, що відтепер замість КП «Суми житло» обслуговуватимуть 45 будинків сумчан. Цього року міська рада дозволила сумчанам самостійно обирати обслуговуючі організації. Наразі цим правом скористалися мешканці 45 будинків. 23 з них обслуговуватиме підприємство «Рембут», ще 14 – «Житло-сервіс-інвест». По 5,3 будинки дісталося жилічнику та техкомсервісу відповідно. Рішення про визначення цих організацій виконавцями послуг збиралися прийняти ще у липні, але відклали через знайдені порушення. Минулого разу я особисто утримався за прийняття відповідних рішень, оскільки документи, які були оприлюднені, не витримали той термін згідно чинного законодавства. Цей термін закінчився 30 липня. Сьогодні ми вправі з юридичної точки зору розглядати ці питання, і я буду абсолютно голосувати за. Ми казали, що монополії суму житла не повинно бути. Яким чином ми виходимо сьогодні з цього питання? Ми не даємо можливість людям не конкурсом, де не зрозуміло, хто яким чином отримує перемогу, а їхнім особистим голосуванням кожен по своїй квартирі, по своєму будинку визначатися, хто буде обслуговувати їхнє житло. Якщо мешканців будинків не буде задовільняти якість обслуговування, вони мають право змінити своє рішення щодо надавачів послуг. Сьогодні люди по своїй волі йдуть до вас. Ви берете на себе велику відповідальність. Я хочу, щоб ця відповідальність відповідала європейським нормам. От зробіть так, щоб люди були довольні. Ще одним рішенням виконкому стала тимчасова заборона салютів і фейерверків у місті. Чиновники одразу попереджають, підприємства, на території яких лунатимуть вогняні залпи, каратимуть копійкою. Кожне підприємство відпочинку, яке дає можливість своїм відвідувачам робити такі заходи, запускати ці салюти, буде оштрафовано на 1700 гривень. Скільки триватиме заборона, поки не визначилися. Мер до такого рішення просить ставитися із порозумінням. Я хочу вибачитись за те, що ми забороняємо якусь дію вашу, що є сьогодні правом кожного громадянина. Кожен має право. Але я хочу сьогодні до вас звернутися, що не тільки не час духовно, морально, але не час і економічно. До слова, ціна на одну установку фейерверку стартує від 1500 гривень. Зекономлені на розвагах кошти краще направити на потреби армії, переконаний Олександр Лисенко. Окрім волонтерів, збором коштів військовослужбовцям, зокрема 27-му артилерійському полку, у Сумах займається спеціальний благодійний фонд. На сторінках його сайту кожен може побачити, чого саме потребують армійці і куди вже витратили зібрані кошти. К сожалению, прийшло сьогодні ізвістя таке, що ночі погиб в бою один из солдат, были обстреляны один солдат полка, и двое получили ранения. Будем тоже помогать. Не все еще просто, и нужна ваша помощь, армия. Нужна ваша помощь тем сумчанам, которые служат. Олександр Лисенко подякував усім, хто допомагає військовим, і закликав сумчан скоординувати зусилля. Бо від злагоджених дій усіх сторін залежатиме, наскільки швидко військовослужбовці отримають те, що їм вкрай потрібне саме зараз. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. 2 місяці на посаді. Олександр Лисенко звітує за чергові 30 днів своєї роботи. Що вже досягла та над чим працює команда мера, дивіться далі.
Свою доповідь мер починає із питань військових. Розповідає, чим та як підтримують сумчан в зоні АТО. Гроші збирають спільними зусиллями громади та влади. Міська рада виділила 800 тисяч. Тепер шукає, де взяти ще 12 мільйонів. Але гроші всіх проблем не вирішують. Армійцям постійно необхідна техніка. У нас вже можливості пошти, але ми шукаємо зараз приватних підприємців в місті Суми. У нас багато транспорту, який зараз стоїть, ми хочемо взяти його на ремонт нашими комунальними підприємствами і відправити в АТО. Ну, якщо я вам скажу, що може хтось скаже, що це смішно, але ми розглядаємо також можливість зняття з постаменту двох БТРів, які стоять тих, на вулиці Герасима Кондратєва. Для постійного зв'язку з військовими створили координаційний центр благодійної допомоги, що передає бійцям необхідні речі. На звіт мера прийшов сумчанин, який постійно возить гуманітарний вантаж в гарячі точки. Із собою приніс бронежилет, аби показати, в чому воюють сумські бійці. Це той бронежилет, який, але це 545-760. Да, ось бронежилети, які перевірені, які сьогодні отримують наші хлопці в зоні АТО. Це не ті, що були, але це аналог. Постаралися і для тих бійців, кого на кілька днів відпускають додому. Але зараз подолати шлях від Луганська до Сум не так просто. Тому, щоб хлопці не витрачали піввідпустки на дорогу, створили військове таксі. Ми мікроавтобусом хлопців веземо із Сум на територію частини, із частини на територію Сум. Ми спілкуємося з командиром, і він каже, скільки людей на цьому тижні йде в відпустку. Туди направляємо машину, їх забирають. 6-7 годин хлопці тут. А для охорони власної землі у Сумах створюють загони самооборони. Таких буде загонів 3, ви вже знаєте. Ви знаєте, що ми записалися, я особисто, мої заступники. От, окрім Віктора Міфодіча, да, Віктор Міфодіч, бо треба ж все ж таки залишитися в запасі. Да, Віктор Міфодіч в запасі. Від питань військових до комунальних мер звітує по роботі Сумижитла. Каже, є певні зрушення. Тепер люди можуть добровільно змінювати один ЖЕК на інший. Щоправда, переконаний Олександр Лисенко, усі від Сумижитла не відмовляться. Відтак працюють над його вдосконаленням. Контроль над роботою цього підприємства може привести до того, що воно стане тим підприємством, яке буде якісно надавати послуги і поверне у людей до себе повагу та нормальне відношення. Перший крок – кадрові зміни. А поки з'ясовують стосунки з ЖЕКами і наводять порядки на сумських вулицях. На Прокоф'єва облаштували двір. Щоправда, обійшлося таке задоволення недешево. Тротуари, освітлення, майданчик. І тут було багато замощення тротуарною пліткою. Я думаю, що може в подальшому більш економно. От ми зараз робимо двір на Прокоф'єва 31, то там більш економно. Разом з тим, мер береться за порядок у місті. Пандуси, освітлення, внутрішньобудинкові дороги, закупівля тролейбусів. Недовзі чекають на нові ліжка у дитячій лікарні та відкриття амбулаторії в районі Баранівці. Чи все заплановане вдасться, міський голова обіцяє уточнити вже наступного місяця. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Часи парадів вишиванок лишилися в минулому. Вулицями Сум пройшов марш вишиванок. Крім збору добровільних пожертв на потреби сумських вояків, учасники акції виступали проти діяльності російських банків в Україні. Жертвами протесту стали сумські філії. У середмісті Сум – люди у вишиванках. Ціль їхнього маршу – мирна і шляхетна – зібрати кошти на потреби сумських військових. Особисто я приїхала сюди із селища, що на Сумщині, підтримати наших військових. Ми збираємо сьогодні кошти якраз для них. Ну і щоб всі знали, що ми підтримуємо. Сумщина – це український край. У наймолодших тут своя мета. Я прийшла сюди підтримати Україну і щоб вона була незалежною від усіх країн. Я прийшла підтримати Україну, щоб вона була найкращою у світі.
Організатори вже знають, куди підуть кошти. Цього разу допомагатимуть сумським прикордонникам, що перебувають на Луганщині. Так як ми з ними координуємо всі спільні дії, вони повідомили про те, що у них наразі дуже скрутне становище з питною водою, засобами гігієни, тому ми відповідно вирішили зібрати кошти саме для них. У національному вбранні люди не лише збирають кошти, а мітингують проти грошей, щоправда, російських. Адже, на їх думку, через банківські установи Росії фінансуються сепаратисти на Сході. Окрім того, після захоплення Криму росіяни змусили усі без винятку відділення українських банків звернути свою діяльність на півострові. Треба нагадувати людям, щоб вони звертали увагу на вивіски. Вивіски, які сигналять про те, що ці підприємства, банки належать Росії, вони мають бути ігноровані кожним українцем. Сьогодні треба підтримувати своє, підтримати свою армію, підтримати українську економіку, а не фінансувати окупантів. На чолі із нардепом колона учасників вирішила показати своє ставлення до російських фінансових установ. Під руку патріотів потрапили вікна сумського відділення банку з російським капіталом. Після розпису фасаду фарбами Ігор Мірошниченко прямує всередину. Не можна працювати, не можна мати подвійних стандартів. Бути в день працівником Банка Росії, а ввечері патріотом України. Треба усвідомити, наскільки це важлива відповідальність, наскільки це серйозна загроза сьогодні. За словами нардепа, він ще 2 місяці тому зареєстрував у Верховній Раді законопроект про заборону діяльності російських банків в Україні. Тому що це абсурдно. В той час, коли країна-агресор розкрила проти нас війну і знищує наших людей, її банки тут працюють і процвітають. Це просто вершина цинізму. Марш вишиванок рушив далі, а працівники банку узялися відчищати свою установу від антиреклами. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Без газу, але з теплом. Аби максимально зекономити на блакитному паливі, на Сумщині презентують твердопаливні котли. Дрова, пілети, електрика чи навіть вода на кожен смак і гаманець свої винаходи представляють зо 30 виробників. Чим ближче зима, тим гостріше постає питання тепла. Як грітися без газу, знають ці люди. Виробники котлів, утеплювальних матеріалів, твердого палива з'їхалися на міжрегіональну виставку, аби презентувати свої товари. Серед місцевих учасників і гості з інших областей. Альтернатива твердому зараз газу актуальна. На твердому топливі працює на вуглі, на дровах. В принципі, котли вже в производстві 20 років. Поруч котли під брендом вироблено на Сумщині. Замість газу готові працювати на дровах, пілетах чи вугіллі. У нас автоматично производиться очистка теплообмінника. І вся зола поступає в зольні контейнери. Требує якогось уваги раз в тиждень. Цей котел дозволяє працювати на соломенній пілеті, в якій зольність перевищає 10-12%. Тобто він не коржується. От тут стоїть система подвижних колосників, на яких розрушається корж, який всі знаємо, як горить уголь. Да? Тобто створюється корж. І проблема потім цей корж як-то вийде. Тобто за счет вот этих подвижних колосників цей корж розрушається. Твердопаливний котел може коштувати від 50 до 200 тисяч гривень, залежно від розмірів та потужностей. Прицінитися та розгладіти товар прийшов і губернатор. Значить, система подвижних колосів постійно обіляє, освобождається зона горіння, температура вибрасується і вибрасується в автоматичному режимі. Керівник області не минає жодного учасника і відверто радіє, бо ж є з чого обирати. Я на власні очі сьогодні переконався, що в нас є де купити котли, де купити пілети, де купити дрова, де купити інше паливо для того, щоб взимку бути з теплом. Задача Сумської області вже до цієї зими – зменшити споживання газу на 30%. Як того досягти, міскує спеціальна кризова енергетична комісія. Перевести ж всю область в режим економії газу поки не вдається. Взагалі нулі стоять. Я розумію, там хтось розпрацював. У нас декілька районів, такі як Білопільський, там Буринський, Глухівський, Краснопільський, Липоводолинський, Ізбутський, дають показники по роботі з населенням, я маю на увазі. Ну там 33, 42, 37, 35, 26, ну в остальних нулі. Та ситуація з населенням ще півбіди. Головне – перевести на тверде паливо підприємства. Кожен з вас може вибирати собі виробника з нашої області за характеристиками – якість, ціна, потужність,
економія. Найголовніше, щоб ця робота, яка розпочата, вона була зроблена в терміни, а термін у нас один – це до початку опалювального сезону. Нагадаємо, з 1 червня Росія припинила постачання газу до України. Відтак вся держава, в тому числі Сумщина, переходять не лише в режим економії блакитного палива, а й в режим заготівки дров. Головне, говорять посадовці, розпочати цю роботу вже зараз. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Народна приказка «Готуй санчата влітку» цьогоріч особливо актуальна. Зима 2014-го має усі шанси стати екстремальною. Через відключення газу, а з ним і тепла у домівках. Для підігріву води та житла людям пропонують використовувати електрообігрівачі. Втім, підключитися до них просто так, наголошують експерти, не вийде. Що потрібно зробити, аби заміна одного джерела тепла іншим вийшла максимально безболісною та ефективною, знають сумські енергетики. За останні 10 років побутові навантажені на мережу збільшилися у 2,5 рази. Замість 60-70 кВт на місяць, як це було раніше, сьогодні споживають значно більше. У період опалення, коли люди масово переходять на електричні обігрівачі, ця позначка може взагалі сягнути максимуму. Тож 2014 рік для енергетиків обіцяє стати екзаменом на витримку. Аби пройти його із честю, Сумобленерго докладає максимум зусиль. І хоча зараз топчики термометру завмирають на позначках вище 30, енергетики активно готуються до зими. Ми повинні будемо забезпечити надіжність, повинні бути забезпечити качество електроенергії. Ми, звісно, проведемо ремонтні роботи тих ліній, які задіяні в електроснабженні. Ми розглянемо категорійність і надіжність крупних котельних, це лікарні учреждення, больниці, дитячі садики, школи, родильні дома, де ми будемо розглядати. Ми вже отримали ряд запросів від місцевих органів влади, які хочуть розглянути можливість переводу їх на електрообогрів. Заздалегідь подбати про тепло у домівках варто і самим споживачам. В останнє час участилось кількість людей, які приходять з консультацією, щоб перейти на електричне отоплення. Многі обращаються вже непосередньо за технічними умовами, щоб увеличити мощність. Если люди решили перейти на электрическое отопление, нужно сделать это заранее, потому что, чтобы выполнить весь комплекс услуг, нужно время. У сервісному центрі Обленерго роз'яснять, що і як потрібно робити для такого переходу. Тим, хто хоче зігрітися взимку за допомогою електроприладів, енергетики радять спочатку ознайомитися із договором та визначитися, яка потужність їм реально потрібна. Якщо це багатоквартирний будинок, мешканцям необхідно звернутися до його власника. Владелец дому звертається к нам для того, щоб ми розглянули можливості і виписали свої требування в технічних умовах для увеличення мощності на дом. Жителі частних домов, з ким заключений договір, обращаються непосредственно в Обленерго, причому вони вказують, яку величину мощності вони хотіли б дополнительно отримати. Внутрі дому, то, що необхідно зробити, використовувати внутрішню проводку, годиться на, чи треба буде переділювати, это определяет владелец дома в своих требованиях, которые он будет предъявлять. Мы же выдаем технические условия на увеличение мощности, используем наружные сети. Не слід забувати, що вимкнені на повну потужність обігрівачі, кондиціонери та інші побутові прилади можуть боляче вдарити по гаманцю споживача. Аби цього не сталося, урядовці обіцяють переглянути тарифи. Щодо навантажень на мережу, то вирішити проблему допомогло б збільшення споживання світла у нічні часи, коли попит на електроенергію падає. Ви бачите, ось тут час, ось це 2-3 години ночі, це мінімум, мінімальне потребління нагрузки, а максимум тут приходиться на 12-15 і от на 22 години. Любої енергоснабжаючої компанії, любої станції, производящої електроенергію, ось цю величину желательно підняти до більш високого рівня, а верхню частину зробити більш плавно. І, в ідеальному варіанті, якщо електроенергія потребляється днем і ночі однаково, це був би ідеальний варіант. Тому дійсно, я думаю, що НКРЕ і прочі будуть направлені, прежде всього, на те, щоб перейти на обогрів з використанням теплоакумулюючих електростанцій. Така установка гріти воду і житло буде вночі, а вдень віддаватиме збережене тепло. У цьому її головний плюс. Крім того, нічний тариф зазвичай дешевше денного, а тому більш вигідний. Аби не провести зиму не лише без газу, а й без світла, говорять фахівці, варто своєчасно сплачувати за електроенергію. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Питання в ціні. Вперше в Сумах закордонний паспорт отримали за 170 гривень. Щоправда, через суд. Як це зробити нормою, а не винятком, дивіться далі. Верховний суд України визначив, що єдиним обов'язковим платежем при оформленні закордонного паспорта за місяць є державне мито у 170 гривень. Щоправда, рішення це стосувалося конкретної людини, що пройшла тернистий шлях до найвищої судової інстанції. Тому у паспортних столах за видачу документа продовжують брати куди більше. 170, як звичайно, потім у них
85 – оформлення та видачі, 87 – 15 – оформлення та видача, 120 – бланк паспорта, і, вони говорять, і оформлення пакету документів, та оформлення, ми ж вас консультуємо, ми вже маємо оформлення документи, 85 гривень. Я говорю, ну-ну. І 73 гривні страховочка. Я говорю, точно страховочка? Да, да, страховочка. В итоге у вас будет там чуть меньше там, 500 гривен. Окрім захмарної суми, сумчанина Дмитра обурили нічні черги, плутанина з паперами та здирництво. За свої права вирішив боротися до останнього. Прийшов здавати бумаги, прихожу, о, а, так ви вже все заповнили? Ну, типа, да. Ну, проходите. Ну, в общем, тетенька там мне чуть-чуть мозг покомпенсировала, типа, это не то, это не так, а як це так. Ну, ладно, что вы на меня кричите, давайте. Хорошо, сейчас мы вас фотографируем. Ну, в общем, в итоге забрали у меня бумаги, и через месяц мне дали паспорт за гран. Уже після того, як отримав паспорт, вирішив подавати до суду. Допомогти згодились громадські активісти Демократичного альянсу. Суд пройшов швидко, друге засідання стало виграшним для Дмитра. Та є біда, говорить сумчанин, економити хочуть всі, а ось боротися – одиниці. До мене особисто звертається дуже багато людей з одним і тим же проханням – допоможіть нам оформити паспорт за 170 гривень. Але я не хочу чекати, я не хочу судитись, я взагалі не хочу нічого робити. В принципі, дана процедура, яка вже в принципі, реалізована у Сумах, є, на мою думку, доволі якісної форми, оскільки особа отримала паспорт, а вже потім фактично може реалізувати своє право на те, щоб забрати зайві сплачені кошти. Щоб не сплачувати зайві кошти та не ходити по судах, хлопці розробили схему, як добитися офіційної видачі паспортів за 170 гривень. Дмитру, так, у нього, йому завдали збитків у 207 гривень 15 копійок. А для відкриття кримінальної справи треба 1700. Враховуючи те, що видають дві людини у нас закордонні паспорти і оформлюють в Державній міграційній службі, то нам, в принципі, ми закликаємо, що нам треба 20 людей, які будуть оформлювати закордонні паспорти, подадуться до суду з нашою допомогою, там безкоштовною юридичною допомогою. Зізнаються, не мають за мету когось ув'язнити, але інші способи не діють. Відтак сподівається, що спільними зусиллями сумчан зможуть відстояти справедливість. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Один в полі не воїн, тим більше далеко від батьківщини із дитиною на руках. Аліна Шинкаренко із півторарічною донечкою потрапили на лікарняне ліжко в Сумах. Як маленьку родину із Алчевська зустріли в обласному центрі, дивіться у сюжеті. В дитинство Насті втрутились війна і хвороба. Коли почалися військові дії на Сході, вона із мамою приїхала з Алчевська на Сумщину до родичів. А згодом дівчинка занедужала. Ми вирішили, що нам потрібно поїхати додому, все-таки якби вдома обслідуватися. Вот. Ми приїхали додому, нас посмотрел хірург. Він сказав, що нам потрібно їхати на область, в Луганськ. А так як там зараз йдуть бойові дії і там зараз не производять лічення, нам сказали приїхати там, де ви були, тобто в Сумську область. Так, зібравши найнеобхідніші речі, маленька родина повернулася до Сум. Двері на стуні відчинила обласна дитяча лікарня. Сьогодні тут за здоров'я дівчинки бореться когорта фахівців. Дівчинка Парфьонова Анастасія, годик їй, вона поступила к нам з підозрінням на острий гематогенний остеоміеліт лівої бедренної кості, воспалительний інфільтрат лівого бедра. 24 июля. На данный момент идет обследование и противовоспалительное лечение. Диагноз острого гематогенного остеомиелита, то есть воспаление кости, не подтверждается. У дівчинки це не єдині скарги на здоров'я. Її лікують, а мати розмірковує над подальшим буттям. Зізнається, мала надію лише на себе і на Бога, доки на її біду не відгукнувся доброчинець. Там дійсно сказали в Алчевську, що на ноги ми її не поставимо там. А сюди от ми приїхали, Валерій Ніколаєвич згодився нам допомогти. Пан Валерій чи не щоденно приходить у хірургічне відділення з гостинцями. Для родини з Алчевська він – уособлення щиросердної і хлібосольної Сумщини. Ми всі громадяни України, мій громадський обов'язок – це допомогти
таким дітям, тому що дійсно там трудна ситуація у Алчевську. Я думаю, що любий з нас, хто б це не був, би, якщо він дійсно українець, він допоможе, чим зможе. Близьких тут у них немає, щоб десь хтось до них звернувся, щоб десь їх допоміг, щоб до когось було звернутися, щоб якусь допомогу оказали. Ну, я думаю, що тут її окажуть допомогу, і вона буде здорова і поїде колись на свою, кажуть, батьківщину. Поки ж вони радо приймають усіляку допомогу. Попри свій маленький вік, Настя відповідає взаємністю благодійнику і зустрічає його як справжнього друга. В Сумах вона знайшла ще одну близьку людину – свою однолітку Дарину із будинку малюка. Сьогодні дівчата з різними долями та з різних міст України ділять одні іграшки на двох. Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. З української класики планують розпочати 82-й театральний сезон «Сумські щепкінці». Окрім цього, ставитимуть зарубіжну класику і відновлять балетні вистави. Щоправда, у новий сезон театр може увійти з новим керівництвом. Керівник театру імені Щепкіна переконаний, твердження, що мистецтво та культура сьогодні не на часі, є хибним. Додає, ці речі є стрижнем духовності нації і без них суспільство усього лише населення. На Сумщині, розповідає Микола Юдін, потужним культурним центром є Академічний театр музичної драми та комедії, який, попри важку ситуацію в державі, зумів завершити театральний сезон і зараз готується до відкриття нового. Плануємо 82-й сезон знову ж таки розпочати з української класики. Швидше за все, що це буде, ми працюємо паралельно над кількома творами. Швидше за все, що це буде «Ніч під Івана Купала» за Михайлом Старицьким, режисура якого здійснює талановита людина, заслужена артистка України Олена Зарицька. З української класики ми плануємо, що глядач наш побачить виставу «Блакитна троянда» Лесі Українки в постановці режисера-постановника Ганни Кобець. Окрім української класики, говорить Микола Юдін, театр планує ставити зарубіжну. Це, наприклад, вистава за п'єсою «Дім Бернанди Альби» іспанського автора Федеріко Гарсія Лорки. Також планується відновити балетні вистави, яких не було на сцені кілька десятиліть. Разом з тим, керівник театру зазначає, ситуація у державі постійно вносить свої корективи. Це стосується як творчої роботи, так і фінансів. Ми втратили понад 30 вистав. Тобто було заплановано, то дні скорботи, то інші неприємні моменти. Втратили ми певні, є в нас фінансові збитки, вони зведені до мінімуму, але вони є. В той же самий час, от ви, мабуть, поставили питання, як підтримує держава на сьогодні, ну, я думаю, що тут у нас все, як то кажуть, є повне розуміння в тому плані, що ну, поки збою в фінансуванні в нас немає. Вони обмежені, але найнеобхідніше ми маємо. Прокоментував Микола Юдін і чутки про можливі кадрові зміни у керівництві театру. За його словами, вони дійсно можуть відбутися. Мені запропонували іншу роботу, керівництво області. Але на сьогоднішній день, ну, я думаю, що на те воно і керівництво, щоб приймати виважене правильне рішення. Щодо мене, то я думаю, що я буду працювати там, де потрібніше і області, і державі в цілому. Окрім підготовки до нового сезону, театр займається ще кількома проєктами. Зокрема, планує провести реконструкцію малої зали, а також встановити термінал за автоматизованого продажу квитків. Дмитро Сімененко, Володимир Спасьонов, АТВ. Результати їхньої праці лишаються в історії, інколи навіки. Щороку у другу неділю серпня в Україні відзначає День будівельника. Напередодні свята кращих представників професії нагородили грамотами і дипломами. Змінювати на краще – обриси рідного міста. На їхню долю випала цікава і водночас відповідальна місія – біля палацу «Хімік» збираються ті, кому сумчани завдячують комфортними і надійними будівлями. Григорій Максимович 40 років свого життя віддав роботі в монтажному управлінні.
Ностальгію за часами, коли у місті був розпал будівництва, відчуває і досі. Раніше було весь город, город в башенних кранах стояв. А зараз один-два на город. Якщо нет стройки в городі, нет башенних кранів, значить нет жизни в городі, прогресу нет. Я вважаю, що возродиться епопея строїтелів, і буде щось строїти, і будемо розвиватися, і будемо жити. Офіси, житлові будинки, скульптури і храми – кожен проєкт – їх маленьке дітище. Надійним і міцним його робить не лише якісний фундамент та стіни, а й велика порція любові. Без неї та прагнення постійно вдосконалюватися з отчим не стати. Я в 70-му році прийшов на Хімпром, коли Хімпром стартував в тому мощному розвитті, який він отримав. В общем-то, за всю уже в этом году 60-летнюю историю. Поэтому я химик больше, может быть, по профессии, но по сущности я не меньше строитель. Поэтому мне очень приятно сегодня сказать спасибо этим людям. Это люди, которые постоянно созидают и создают то, что десятилетиями, столетиями и даже больше сохраняется и помнится. Спад в економіці країни не міг не позначитися на будівельній галузі, яка теж переживає скруту. Втім, будівельники вірять, це ненадовго. Зовсім скоро робочі руки наших земляків знадобляться на сході країни. Сумщина увійде в сімку областей, що відновлюватимуть Донбас. Тих же, хто зараз у нелегкі часи продовжує розбудовувати рідне місто, вітають грамотами та святковим концертом. Ви будуєте майбутнє. Дуже вам за це дякую. Щастя, здоров'я і всього самого-самого найкращого вам. Професія будівельника вимагає не лише відповідальності. Він має йти у ногу з часом, бути творцем історії та водночас послідовником кращих традицій минулого. Я, відкровенно говоря, город Суми хотів би бачити таким, яким він був років 20 тому назад. Люди отримали робочі місця, розстраювалися мікрорайони. Город розвивався. Я би хотів, щоб він і через 20 років розвивався. Теплі слова, квіти і пісенні дарунки. Професійне свято – коротка мить, коли можна перепочити. Вже завтра вони знову візьмуться за улюблену справу, аби залишити нащадкам свій неповторний автограф у вигляді нових будівель, проспектів і розлогих алей. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працював Сергій Діденко. Гарних вихідних, залишайтеся на АТВ.